Дівчатки, діти всі, там вісім предметів, вам потрібно всі забрати. Спасибо. Будешь должна. Ничего, я не помню. Це що? Це ж твоя команда зав'язала. Хто зав'язав? Я тебе уб'ю. Аккуратно, Аня. А ще Діма, ще Діма. Давайте, кидай. Проводить майстер-клас. Майстер-клас ми будемо з вами робити обереги. Ви знаєте, навіщо ваші обереги, які ми з вами зробимо, воїнам АТО? Я поз'їв. Молодці, теж пішку одержує, так? Молодці. Так, так, другий конкурс, то більше. Кожна команда по черзі називається. Так, Аня, ваша команда. Галушка. Ваша. Молодці. Тихо, Соломська, один хтось з команди, не викрикувати. Голубці. Далі ваша. Ваша страна. Thank you.
на всі. Да-да-да. Оце все погано, оце все. Так, підвіжіть, стоп. Стоп. А можна потім поїсти? Ми на коліна стали. Приготувалися. Розпочали. Я не маю. Блін, а що це ти не вчасно? Не розкута, це вже не чисте кабачкове насіння. Так, на кожному разі ти сходиш, так? І в тебе виходить. Ось тут ложе щось двигається. І... Так, що там? Бруська. Бери собі. А що, лини? Ні. Так, допомагаємо один одному. Це ж нас коли... Хорошо. Ще пока-пока попадає. На свет. Мені попало її в палець. Мені попало в мені пальці давите. Фантазію! Фантазію включайте! Ось не дай спокійно. Не дивись, не дивись. На що не дивись? Хуже буде. А, він розв'язався! Він піднявся. Зуби! Думала на кусні. Чим більше складаємо, тим пишніша розочка у нас. Дівчата, зробіть мені вузлик. Можеш? Зроби вузлик. І зараз ми прошим спіднизу проходимо, всерединку заходимо, бач, гулочкою. Пройшли. Це рішення буде чорнова за десь неділі за дві. Можна? Я не знаю, як вишити. Ніхто не хоче вже шити? Ні. Я не вмію. Тоді ми беремо. Підожди. Тут що просто відкрите, да? Накладуйся. Угу. Держи, будь ласка. Так. Ой, який там вибір. Ой, диви, в мене кружечок є один великий. А то що все це є, я тобі покажу, як його робиш туди. Потім назад повертаєшся. Мені так хватить я що? Правильно, ця команда планує. Вже не треба.
Давай, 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 давай. Быстрее, Лавочинка, давай. Біга. А чого вона не вернулася, я вже побіг? Це не чесно. Чесно. Ні. Це чесно, Миша. Я Влада. Прости, Влада. Все, біжи назад, быстро. Быстро розв'яжешся. Ой, ленточки з собою забирай. Розв'язала і забрала її. Біла вже гаманя, давай, давай, давай. Голову розв'яжу. Сейчас! Забирай его! Забирай! Я помню! Сколько? Все? Все! Ура! Так, все, на старт! Увага! Руш! Время падает.